Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запорізькому районі двоє чоловіків невдало почистили колодязь. Одному з них на голову впала ємність з глиною. Другий чоловік кинувся на допомогу. Обох дістали рятувальники. Господар домоволодіння, на жаль, не вижив. У другого чоловіка констатували переохолодження. Від госпіталізації він відмовився. Окупанти хочуть засудити 62-річного енергодарця, працівника Запорізької АЕС Сергія Спартесного. Понад рік він перебуває у полоні. Днями росіяни звинуватили чоловіка у шпигунстві за працівниками окупаційних силових відомств. Взяли його під варту та передали справу до суду. Майже на фініші відновлення будівлі по вулиці Кіяшка, 22. Восени 2022 року будинок пошкодило російською ракетою. Трохи більше року тому почалася реконструкція. Будівельники звели наново несучі стіни та посилили їх металевими конструкціями. Підремонтували покрівлю та комунікації, встановили вікна та двері. Нині займаються внутрішнім та зовнішнім оздобленням будинку. До своїх квартир місцеві мешканці мають повернутися до нового року, пообіцяли ВЗОВА. Черговий МАФ прибрали у Хортицькому районі Запоріжжя. На кіоск, що стояв на перехресті проспекту Ювілейного та вулиці Лахтинської, не було дозвільних документів, тож споруду демонтували. Екоцид в Приазов'ї. Пройшов місяць, а загарбники так і не розчистили промоїну між Молочним лиманом та Азовським морем. Популяції пеленгаса та інших риб через це можуть не вижити. Все через недбалість окупаційної влади. 14 дітей повернулись з окупації в Україну. Родини із Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей виїхали з тимчасово окупованих територій через постійний тиск та переслідування з боку росіян. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.